Що вибори для України надзвичайно важлива подія, тому що коли ми говоримо про демократію, в першу чергу ми повинні говорити про чесні і свободні вибори. Я, коли починалася дискусія в перший день, була перша панель, ми говорили про економіку, я переконаний, що для нас це самі вибори, це ще і економічна категорія, тому що ринкова економіка працювати в Україні ефективно без демократії не зможе. Скажімо, боротись з тою ж корупцією буде надзвичайно важко. А яка всі реформи, ефект від цих реформ зменшує. Тому зараз можу сказати, ми достатньо впевнено себе відчуваємо. Ми слідкуємо за рейтингами. І те, що я бачив останній раз, те, що показувала JFK, ми маємо 7% плюс по відношенню до об'єднаної опозиції. І я переконаний, якщо ми не зробимо серйозних помилок, а їх ми не зробимо до виборів, то ми зможемо отримати перемогу. І ще я переконаний в цьому, тому що у нас є дуже серйозна база, яку ми заклали до цього. Я зачитаю 4 тільки цифри. Особливо для експертів іноземних буде цікаво послухати. За 2,5 роки в Україні середня заробітна плата зросла на 40%, мінімальна заробітна плата зросла на 70%, середня пенсія в Україні зросла на 44% і мінімальна пенсія зросла на 53%. При цьому ціни кумулятивно за 2,5 роки зросли на 14%. В тому році, в 11-му, на 4,6%. В цьому, я думаю, цифра буде ще меншою. І при цьому ми зменшували постійно дефіцит бюджету і тримали, як я сказав, ціни. Що буде після виборів? Мені здається, що тут треба чітко зрозуміти, що у нас буде дуже мало часу. Ми всі говорили про економічну кризу, і нам надзвичайно довго шукати компроміси, ну просто на це не буде часу. Нам потрібно швидко приймати рішення для того, щоб не загострилася економічна ситуація. Що стосується опозиції, ми абсолютно готові до співпраці. Я згадую слова Шарля де Голля, який казав, опозиція – це теж Франція. Я можу їх тільки повторити. Опозиція – це теж Україна, і до конструктивної розмови ми абсолютно готові. Дякую.